Представники департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин постійно слідкують за чистотою вулиць та прибудинкових територій громади. Сьогодні робоча група в черговий раз інспектувала території, які прилеглі до приватних підприємств. В ході рейду було виявлено ряд порушень. Зокрема, це накопичення великогабаритного сміття, сухостою, торішнього листя тощо. Тому таким недбайливим господарям, представниками ЖКГ, були видані приписи. Це попередження зобов'язує власника до 18 квітня привести до ладу прилеглу територію. А якщо приватні підприємці не виконують дані вимоги, то вони будуть притягнені до адміністративної відповідальності з накладанням штрафів за статтею 152. Але є й такі, з котрих потрібно брати приклад. У них завжди чисто і охайно. Як повинно бути у справжніх дбайливих господарів. Сьогодні нашим відділом було проведено чергову рейд-перевірку по місту стосовно виконання розпорядження виконуючого обов'язки міського голови Олега Албанського. Дана рейд-перевірка була спрямована на організацію проведення прибирання по нашому місту, а також по громаді в цілому. Нашим відділом сьогодні було видано низку приписів стосовно прибирання закріплених територій за власниками даних територій. До сьогоднішнього дня найактивнішу участь у проведенні толоки приймали більше наших мешканців, а також установи, організації та підприємства незалежно від форми господарювання. Хочу висловити неабияку подяку усім небайдужим громадянам нашої громади, які прийняли найактивнішу участь у прибиранні усіх територій, закріплених за власниками територій, підприємств, організацій, установ, незалежно від форми господарювання, фізичних, юридичних осіб, власників аптек, ресторанно-готельного бізнесу, магазинів, павільйонів, торгових точок, усім-усім, хто 8 квітня 2022 року вийшов в день толоки та зробив наше місто чистим та охайним. Тому ще раз хочу звернутися до усіх мешканців нашої громади. Будь ласка, всі, хто не встиг прибрати всі вказані території, які закріплені за ними, будь ласка, зробіть це до Великого свята Великодня. 16 квітня 2022 року буде проведено ще одне міроприємство – це День довкілля. Я закликаю усіх небайдужих громадян вийти в цей день та посадити біля своїх домівок та організацій установ молоді зелені насадження. Попереду нас очікують великі свята – це Великдень, потім такі святі дні, як поминальні дні. Тому порядок повинен бути присутнім всюди. Це і на території громади, і на міських кладовищах. Зараз, між іншим, дані організації і установи, які займаються цим питанням, активізували роботу. Це і приватне підприємство «Городок», це і приватне підприємство «Курінь», це комунальна організація «Благоустрій», які наводять порядок та прибирають не тільки наше місто, але й три наших села – це Липецьке, Олександрівка та Казбеки. Ще раз хочу звернутися до усіх голів ОСББ. Хто ще не вклав договори з організаціями, які займаються вивозом великогабаритного сміття, зараз також до вас велике прохання активізувати найактивнішим образом роботу стосовно прибирання ваших територій, також підрізання гілля дерев та кустарників та прибирання усіх закріплених за вами територій. Будь ласка, наводьте порядок, прибирайте це та своєчасно вивозьте велике габаритне сміття. Підсумовуючи хід сьогоднішньої рейд-перевірки, хочу ще раз нагадати усім нашим мешканцям. Виходимо, прибираємо, підчищаємо, висаджуємо зелені насадження, приводимо все до ладу, не дивлячись ні на які тяжкі обставини сьогоднішньої країни. Наше місто повинно бути завжди чистим, охайним та привабливим. Це наше лице, це майбутнє для нашого покоління. Все буде Україна. Тож будьте господарями на своїй території. Долучайтесь до місячника з благоустрою. Лише спільними зусиллями ми зробимо світ кращим. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.